Вітам сердечно на моєму каналі і континуємо розмови о житті, о творчості і о чимсь таким невідеальним, яке, ну не стети, а може стети, керує, відділяє на нашому житті. При оказії хотіла би показати образ, один, який скінчила. Копія, видлук, Сесіль Кеннеді, правда, не до кінця копія, для того, що та цукернічка додана мною від коліжанки Кристини. Копія на плутні 24/60, олійними фарбами зроблена, прошу побачити. Ну і поїм так, що самі, коли я малюю образи, то навіть видаюся, що то не я малюю. А щось такого проводимо і рентою. І я сама навіть пізній зділа зашоковано. Для чого так вийшло. І так, копію видлук Сесіль Кеннеді. Стилу теж запрезентувала образи, на яких віншості показано може. І остання бенду найвінце працювати над, може, над образами, в яких бенді показано може, так як я кохам, увільбям може. І ціле моє серце, ціла душа хоче бути, як найвінце, пши можу. Кохам, правда, тепло може, но Балтик для мене трошечки захлобний, за такий суровий. Може, ще не доросла до такого, може, не вім. Барза мені сподобалась, може, в лазуровому вибрежжі пшеніцеї, таке лазурове, то, можливо, діньки пластрам каміння, яке лежа на дні, може, не вім. Направда, може, лазурове. Бенду малювати, бенду хоче зрозуміти механізм творення фаль, щоб пізні їх приказати на плутні. Ну, і бенду старатися для того, що останньо працюю в стилі класичного реалізму. Бенду старатися, ну, правдоподобне, отворити то може. Забачимо, як то вийде. І може бенду нагрівати фільмики. Всього передо мною. О життю, о тій енергії, яка керує нами. Хочу повідати, не буду мовити о віку, не буду мовити о можливостях своїх, але все одно. Цілий час душа моя керуюся в керунку на захід, Франція, наприклад. І я все примислюю, як то, щоб можна було зреалізувати, але вам вім напевно. Якщо мені бенді там з гури всесвятом дозволено бути в тих місцевостях, то бенді. А якщо ні, ну то трудно, знову мовлю, можливо, не доросла. І якщо мовити о тих невідеальних енергіях, цілий час в своїх відео, найвіншості своїх відео, я мовлю, що треба навчитися звертати увагу, спостерігати те знаки, які нам дає Всесвіт, Бог, Абсолют, хто як волі. І слухати перед усім своє серце, свою душу і керуватися. То втеди ми, направда, гімнівенці провідлово пережиємо то вспаняле видаження, як життя. Ну, діще, це, може, це з такого, як рада, то, що мені допомогло в життю. Це повідати, ну, слухам цілий час душу, цілий час своє серце. І видається, що мені і блендер, ніж би я зробила, якщо б працювала тільки головою. Так що звертайте увагу на ті сигнали, на ті знаки,
керуйте, слухайте свою інтуїцію. Можливо, я повім о техніці подлучення ксрудла творчості, яку я, ну, сама студіювала на фалях інтернету, але не тільки, я пройшла курси ДІР в Києві, дальніше енергоінформаційний розвиток. І там давалась метода подлучення ксрудла творчості. Також життя вам всього файного. Споткаємося і погадаємо о подлучення ксрудла творчості. При оказі показую знову той образ. Копія. Прошу дуже. До відзення. Всього доброго. Thank you.